15 листопада професійне свято відзначили працівники сільського господарства України, а напередодні аграрії Миколаївщини приймали вітання та відзнаки під час урочистих зборів. Значення роботи сільгосптоваровиробників важко переоцінити. Крім власної продукції, яку всі ми із задоволенням споживаємо і дедалі більше експортуємо, саме від господарства залежить наповнення сільських і районних бюджетів, діяльність соціальної сфери, створення робочих місць. При тому, що, нагадаємо, Миколаївщина належить до зони ризикованого землеробства, цього року область зібрала майже 3 мільйони тонн збіжжя. Ще один рік пройшов в нелегкій, але в такій необхідній, такій почесній роботі. Що приніс нам цей рік? З одного боку, цей рік став для нас роком нових досягнень. Ми зібрали рекордний для області врожай. Але з іншого боку, цей рік став також для нас роком великих випробувань та великих викликів. Ми зіткнулися з найбільшою за останні 100 років посухою. Аграрії нашої області активно включились в допомогу військовим, допомагаючи забезпечити їх продуктами харчування, іншими матеріалами. І за це вам велике, щире спасибі, як від наших військових, так і від суспільства в цілому. Але, озирнувшись назад в той рок, що минув, я думаю, що нам все ж таки треба повернутися вперед і дивитись в майбутнє. Так, в цьому майбутньому нас ждуть нові виклики, нас ждуть нові випробування. Але все ж таки, головне, нам треба йти вперед і нам треба розвиватись. І я бажаю вам успіху на цьому шляху. Бажаю, щиро бажаю вам міцного здоров'я, добробуту та мирного неба над головою. Дякую вам за ваш труд. Вітаю вас з професійним святом, бажаю вам мира, миру, щастя, здоров'я і щедрої ниви. Мені здається, що людина, яка не була, чи не жила, чи не має відношення до праці на селі, вона ніколи не зрозуміє душу українського народу, бо найбільш широкі, щирі та привітні люди саме працюють на землі. Я пам'ятаю своє дитинство, яке провів в серці України, в Полтавській області, та де жили мої діди та батьки, що саме на землі найтяжча і найнеобхідніша праця. Мені дід все время казав, та на землі не вмреш з голоду, але багатим ніколи не будеш. І ми бачимо, як багато і тяжко ви працюєте. І, між іншим, ми розуміємо, що саме соціально-економічний стан села – це та проблема, над якою треба працювати в кожному регіоні і в державі в цілому, і піднімати і статус працівника агропромислового комплексу, і умови, покращувати умови життя наших громадян саме в сільській місцевості. Я думаю, що все це може бути виконане тільки за однієї умови, коли на наших теренах нашої держави опанує мир і спокій. Я на це сподіваюся і всім бажаю.
Відзнаки та найщиріші привітання цього дня отримали працівники сільгосппідприємства з усіх куточків Миколаївщини. А творчі колективи додавали їм гарного настрою. Праця хлібороба, механізатора, тваринника – почесна і важлива, хоча й не завжди гідно винагороджується. Тим не менш, на Миколаївщині чимало прикладів господарств, які не лише працівникам своїм забезпечують достойне життя, але й усім місцевим жителям допомагають. На жнивах, що мають розпочатися найближчими днями, працюватимуть понад 3,5 тисячі березневуватців. Серед них – колектив найпотужнішого в районі фермерського господарства «Орбіта». Його фахівці співпрацюють з багатьма науковими закладами, зокрема з Національним селекційно-генетичним інститутом міста Одеса, Інститутом рослинництва Південного регіону місто Херсон, чеською компанією «Осева Ексімпо», що продукує високоякісний насіннєвий матеріал озимого ячменю. Техніка «Орбіти» повністю готова до жнив. Напрямок на переозброєння, на технічне переозброєння ми ще обрали в 2000 році. Ми придбали перші комбайни іноземного виробництва і трактори. І з тих пір ми взяли напрямок тільки на передові технології світового рівня. Вирощують зернові і технічні культури. Зима пшениця у нас 1180 гектарів, зима ячменя у нас 333 гектара. Сортовий склад дуже великий. Вирощуємо в основному краснодарської селекції зиму пшеницю. Середня врожайність по цих сортах 45-50 центнерів. Найкращі показники були сорту «Іришка» 60 центнерів у нас було, «Шестопалука» 58-60 центнерів. Фермерське господарство «Орбіта», майже ровесник української незалежності, розпочало свою діяльність 1992 року на 18 гектарах. Сьогодні обробляє майже 3 тисячі. Але відоме воно не лише і навіть не стільки своєю рослинницькою продукцією. Цим гусенятам породи легард данські лише кілька годин. Крім статусу елітного насіннєвого господарства, «Орбіта» стала племінним репродуктором з розведення водоплаваючої птиці. У підприємства по 4 тисячі голів, качок і гусей. Фермерське господарство «Орбіта» є плем-птахорепродуктором другого порядку по породі гусей легард-датський. Значить, його кількість на сьогоднішній день составляє 4 тисячі племінного поголов'я. Основний напрямок – це реалізація племінного яйця, і процентів 30 від валового збору яйця йде на інкубацію. Процентів 30 яйця, яке закладається для реалізації суточного молодняка для населення. Качина ферма, вона являється товарною, але учитуючи те, що птиця знаходиться на доволі таки хорошому раціоні, і люди з'являють бажання покупати з других інкубаторних станцій, других областей і качине яйцо. Успішний досвід господарювання дозволив фермерському господарству «Орбіта» допомогти і сусідам у вирішенні їх проблем. Ми знаходимося на території механізованого двора «Стов Жовтневе» села Новоукраїнка Березневуватського району. Так сталося, що в грудні місяці засновники цього товариства попали в скрутне фінансове становище і звернулись до нас за допомогою. В результаті переговорів корпоративні права цього товариства були придбані фермерським господарством «Орбіта». З того часу ми виправили фінансовий стан підприємства і почали інвестування в це село, в це підприємство. Люди підтримують нас в наших начинаннях. Я надіюсь, ми і надалі будемо співпрацювати з людьми, люди нам довірять свої земельні паї. Приведемо, як кажуть, в порядок поля цього товариства і надіємося в майбутньому отримувати належну віддачу від цієї землі з тим, щоб інвестувати не тільки в розвиток підприємства, а й в розвиток села. Приватне сільськогосподарське підприємство «Дружба» використовує у виробництві найсучасніші технології і при цьому не забуває про побут та щоденні потреби людей. Господарство обробляє землю 760 пайщиків, загалом 2 тисячі гектарів. Більше не треба, каже керівник. Якщо працювати розумно, цієї площі цілком достатньо. Займається ПСП «Дружба» рослинництвом – пшениця, ячмінь, соя, соняшник, кукурудза.
основа основ – це пшениця, хліб наш. Да? Пшениця, ячмінь, соя, кукурудза і підсолнух. Ну, в основному кукурудза ми сіємо десь 600 гектар кукурудзи. Ми кукурудзу вирощуємо, так, любитель кукурудзи вирощувати. Я думаю, що при хорошому, якщо хороший рік, то воно дає саму більшу прибіль з гектара дає кукурудза, потім йде соняшник. Необхідність зберігати бодай частину врожаю, а не продавати за будь-яку нав'язану ціну, цілком очевидна. Неприємний досвід стосунків з елеваторами змусив В'ячеслава Березянського побудувати власне сховище. Придбали сушилку іспанського виробництва потужністю 400 тонн на добу і не залежить від коливань ціни на зернові. Парк господарства може слугувати виставкою сучасної техніки. Тут же, на території тракторної бригади, створені максимально комфортні умови для працівників. Не в кожному готелі таке побачиш. Цього року почали велику справу. Навесні проклали 6,5 кілометрів водопроводу. Треба ще 4,5 кілометри, аби забезпечити всю територію села, населену його працівниками і пайщиками. Це не тільки і пити. Ну що таке людині? Прийшов додому, відкрив душ, покупався, гаряча вода, холодна вода. Це вже щось, вже чуть-чуть якісь людям умови нормальні, людські нормальні умови. Сьогодення села Сухий Єланець, що в Новоодеському районі, нерозривно пов'язане з двома господарствами, які за логічним збігом обставин очолює Сергій Іванов. Свиноводством я почав займатися по той причині, що я, взагалі, у мене перше образування технолог пищевой промышленности. І я знав і розумів важливість м'яса в житті государства. Вот. І я знав, что нужно сделать для того, чтобы мясо было хорошее, качественное и пользовалось спросом. Через 7 лет после того, как я начал заниматься свиноводством, уже наладил работу, работа пошла, процесс пошел. Вот. Меня пригласили председателем в прошлый ЗАТ «Украина». Я став акціонером цього підприємства і став председателем. Агрофірма «Мігсервіс Агро» входить до корпорації «Тварин Пром», яка об'єднує понад 50 найбільших свинарських господарств України. Сьогодні в агрофірмі 4200 свиней. Являємося ми племзаводом по трьом породам. Це ландрас, дюрок і велика біла. Ландрас, дюрок м'ясного направлення, велика біла м'ясосального англійської селекції. Дюрок у нас української селекції, ландрас французької, англійської, датської. Загальна кількість основних свиноматок по ландрасу, по дюрку 80 голів, по великій білі 130 голів. Так як ми являємося племзаводом, у нас 5-6 ліній по кожній споріді. Ландрас, дюрок і велика біла. Ну, є у нас порода П'єтрен. Зараз вона, ну, я не скажу, що це нова порода, але вона вже займає таке місце значне в господарстві, тому що йде попит. Зараз, ви знаєте, попит у нас більш на м'ясо, стало не хоча, всі хочуть м'ясо, тому треба йти вперед. В свиноводстві є три основних направлення. І найголовніше, без чого не може бути свиноводство. Перше – це генетика і селекція. Друге – це кормлення. І третє – це содержання. Если есть сегодня неправильное кормление, нет результата экономического, мы завтра можем сделать новые рационы, новые рецепты, можем изменить кормление и наладить, и, допустим, наладить бизнес, там, улучшить привес и все. Если у нас плохое содержание, мы завтра можем там
сделать вентиляцию лучше, там еще много факторов, зависящих от содержания правильно свиней. Но есть, и все наладится, все исправится, и будет нормальный бизнес. Но если у нас нет генетики и селекции, как бы мы их ни содержали, как бы их ни кормили, у нас никогда ничего не будет. Насіннєве товариство «Золотий колос» святкувало обжинки. Традиційне свято аграріїв у останній день жнив. На господарстві зібрали один з кращих врожаїв у Жовтневому районі за врожайністю. Зерно вже в стодолах, а люди за столом. Керівництво підприємства частувало працівників і дякувало їм за віддану роботу і в полі, і на току. Ці хороші традиції вже більше 12 років. Є з чим привітати Намолот, один з кращих у районі, за врожайністю. Озимая пшеница на круг нам дала 70,1, озимый ячмень чуть больше 65, и ярый ячмень чуть больше там 46 центнер. Так что на круг мы выплыли на 65 с копейками, собрали почти 4,5 тысячи тонн здесь на Каларовской земле. Поэтому я считаю, что по этому году эта цифра достаточно хорошая, это результат трудов всего нашего коллектива. Сільськогосподарське підприємство «С Росток» Миколаївського району – відомий в області виробник овочевої продукції. Цибуля, морква, капуста, буряки, томати – все, що входить в традиційний борщовий набір, добре знають і в Україні, і за її межами. Обсяги виробництва і якість овочів – це те, що дозволяє працювати на експорт. Зібрали цибулю, пізні овочеві, буряк, морква, капуста у процесі збирання. Про те, чим живе сьогодні це підприємство, розповів керівник. Цьогорічним врожаєм задоволені, попит на овочі стабільний, хоча й труднощів вистачало. Наша компанія відома своїм качеством, своїм підходом до овочеводства. Тому ми на сьогоднішній день дуже довольні ринком. Ценой, которая сегодня есть, это не прошлый год, когда мы действительно была ситуация, что не было рынка, не было цены, и мы, у нас были большие проблемы, мы отправляли за границу, и с границами, в связи с этими санкциями международными, разными, которые вокруг нас обложились, да? Вот, мы не знали реально, что делать. А в этом году ситуация не такая, в этом году есть цена, то есть... Товар догнал доллар. Это в прошлом году, если это как бы, знаете, резкий был подъем доллара, себестоимость была одна, по доллару была одна, а сегодня доллар поднялся, а мы как ни крути, средства защиты растения, семена, все это в долларах покупаем. Это евро, это доллары, поэтому по-любому, как ни крути, даже то же самое топливо, да, оно колеблется от доллара. Поэтому себестоимость уже все давным-давно пересчитывают на доллар. Нині, коли в силу відомих причин ринок Російської Федерації закритий, підприємство переорієнтувало свій збут і утримує стабільні показники. Ездили наші ребята, менеджери і за границю везде, і в Турцію ездили, і в Сирію пробили, хоч і війна там йшла, ми пробили дорогу, продали там, і в Ірак продавали, і с места продавали и возили. Но мы выход искали, потому что Россия уже, так скажем, закрытая часть для нас, да, мы не можем, и поэтому мы искали другие рынки. Ну, нашли мы эти рынки, реализовали товар, ну, большую часть, конечно, мы еще и потеряли. Но это не сказать, что этот год. В этом году все пока на сегодняшний день стабильно. Мы полностью делаем по цибулі закладку закончили, вот. По помидорі ми вже закончили, зараз уборка корнеплодів, як я вже говорив, потихоньку починається, і капусти. Тому ринок для нас вполне нормальний, стабільний. В той же час українські товаровиробники, дрібніші гравці овочевого ринку, мають чималі труднощі зі збутом. Я поцікавився, чи чекають українські овочі на європейських ринках. Як щодо якості? Больше, наверное, страха, как европейский рынок, это, мне кажется, вокруг этого европейского стандарта, ну, просто много слов. На самом деле, именно наша продукция, я имею в виду не только компанию «С Росток», а и у многих других ребят из Херсонской области, и
больше к центру, прекрасные овощи. Это чернозем, самое главное – это земля. Если правильно соблюдается севооборот, наша родная земля такие качества дает, что ни одна европейская и ни другая компания не сможет так вырастить, как выращиваем мы. Другое дело – подход. Идет, ну, есть во многих у фермеров есть бескультурный просто подход. Если они себя, как бы, скажем, относятся нормально к производству овощей, то у нас получается не просто качественный, а высококачественный продукт. Баштанський сирзавод – підприємство з високою культурою виробництва. Один з лідерів України з переробки молока та виробництва високоякісних сирів, які випускаються під торговельною маркою «Славія». Особливо представляти цю торговельну марку не потрібно. Близько 75 видів продукції. Цей товарний знак добре знають далеко за межами Миколаївської області. Молочна продукція, виготовлена на Баштанському сирзаводі, традиційно користується попитом у споживачів. Молоко у молоковозах надходить до приймального цеху, де під тиском його забирають у спеціальні ємності. Головне завдання – зробити це швидко, а молоко слід відразу охолодити. Далі – цех виробництва сирів. До слова, це одна з найсильніших позицій у переліку продукції сирзаводу. Молочна маса проходить змішування, обробку, згущення, вноситься закваска. Сир, перед тим як потрапити до цеху пакування, повинен, образно кажучи, дозріти. В цьому і полягає особливість виробництва сиру. Не витримаєш певний час, сир буде несмачним. Для цього процесу в окремому цеху є спеціальні ванни, де кружала сиру чекають свого часу. У пакувальному цеху продукція фасується у поліетиленову плівку і транспортується далі. Підприємство має власні холодильники, де перед відвантажуванням зберігають готову продукцію. Застою немає. Продукція активно і регулярно надходить у торговельну мережу. За результатами побаченого я бесідував з керівником підприємства. Завод, власне кажучи, там у своїй назві, да, всякий сирзавод, да, основним продуктом все-таки є твердий сир. І так сталося історично, що завод, власне кажучи, і з перших своїх днів по основному цим продуктом і займався. Але ми не стоїмо на місці, ми максимально намагаємося диверсифікувати своє виробництво, тому що, от, знову ж таки, були прив'язані тільки до одного виду продукції, да, тобто в минулому році там першого дня завод не потрібно було б закривати. Оскільки ми маємо, крім цього, цільномолочне виробництво, маємо виробництво плавлених сирів, маємо виробництво масла, ми можемо якимось чином своє виробництво диверсифікувати і, відповідно, забезпечити роботу підприємства. Тому що, ну, знову ж таки, наголошую на тому, що останній рік, замість того, щоб розвиватися там планомірно, ми, знову ж таки, займаємося питаннями виживання. Тому що ще там зимовий час стояло питання там про скорочення людей, там якимись антикризовими заходами. На сьогодні ми стабільно працюємо, навіть набираємо людей, розвиваємо виробництво, але, знову ж таки, за рахунок більше внутрішнього ринку. Висока культура виробництва і стабільні показники зумовлені використанням новітніх технологічних ліній закордонного виробництва. Вакуумне пакування сиру в плівку, сировинні лінії, лінія з виробництва чеддерних сирів, пакування сиру в середовищі захисних газів, сучасні холодильні установки, цільномолочний цех, заквасочний цех. На підприємстві працює кваліфікований персонал, який знає і технологічний процес молочного виробництва, і обладнання, на якому потрібно працювати. На даний час переробляють до 190 тонн молока на добу, враховуючи запити ринку. Підприємство, ну, тому ж таки, ви мали можливість переконатися, надзвичайно сучасне, нове, тому що за останні там 5 років акціонерами компанії було вложено близько 100 мільйонів гривень в реконструкцію підприємства, тому підприємство надзвичайно сучасне і нове. Єдине, що, на жаль, на сьогодні ми там завантажені трохи більше, ніж наполовину від своєї потужності, і останній рік додаткових коштів великих, да, в те, щоб нове виробництво не виникалося, тому що ми не можемо навіть задіяти ті потужності, які є. Але при цьому ми не стоїмо на місці і намагаємося шукати якісь альтернативні нішові продукти, да, які ми можемо забезпечити внутрішній ринок. Фермерське господарство «Гармонія» Снігурівського району знаходиться в селі Червона Долина. Тримає в обробітку 1300 гектарів землі, вирощує зернові та технічні культури. Розташувалося на місці колишнього тваринницького комплексу «Промінь», який на початку 90-х прийшов у занепад. Нині в господарстві бокси для техніки, складські приміщення, майстерні, тік. Відремонтували і поновили все, що необхідне для якісної і продуктивної роботи біля землі.
Керівник господарства Володимир Олександрович не без гордості розповідає про свою роботу. Починали з 25 гектарів, зруйновану базу поновили, придбали техніку і орендували землю. Наше господарство було образовано в 1994 році. Основне направлення господарства – вирощування зернових і технічних культур. Займаємося вирощуванням озимої ярової ячменя, озимої пшениці, рапс, подсолнечник. Посівна минулого року була ризикованою і з економічної точки зору, і з точки зору погоди. Осінь була дуже засушлива, але на сьогоднішній день є інтернет. Да? Коли ми узнали, що в определенний період пройде дощ, ми всю почали посівну кампанію. Ми всю зиму засіяли до дождя. Да, це определенний ризик. Но сроки подходили, і благодаря тому, що пройшли дожди, ми отримали дружні всходи, які потім і вилились в наш результат.